Понеділок – найпродуктивніший день робочого тижня. Таку статистику навела американська компанія Redbis. Другим у цьому рейтингу йде вівторок. А от ближче до вихідних співробітники зовсім розслабляються. З урахуванням цих даних аналітики прийшли до висновку – понеділок – той день, який дозволяє колективу надолужити згаяне. А який день є найпродуктивнішим для дніпрян? Зараз запитаємо у них самих. Який день робочого тижня для вас найпродуктивніший? Понедельник. Чому? Так получилось. Наверное, понедельник. Чому? Ну, потому что в понедельник всегда много работы с начала рабочей недели. А после выходных не сложно включиться в работу? Ой, знаете, очень даже сложно. В этом плане, да. Але все одно він для вас найпродуктивніший. Да. У меня понедельник, да, это мой самый продуктивный день. Найпродуктивніший всегда – это мой день, понедельник и пятница. А чому так? Чому так? У мене і по гороскопу так, а я притримуюся до цього. Який день робочого тижня для вас найпродуктивніший? Вторник. Чому? Почему? Потому что работаем в сфере обслуживания. В понедельник делают заказы, во вторник их обрабатываем. А який найнепродуктивніший? Пятница. Перед выходными. Среда. Чому? Не знаю. Говорять, середа – це маленька п'ятниця для вас. Может быть. П'ятниця, кстати, теж. Четвір. Чому? Так, нравится. П'ятниця. Чому? Ну, бо перед вихідними. Добрий вечір вдома буде. Не знаю, люблю п'ятницю. А у понеділок, після вихідних? Іноді буваю дуже втомлена. П'ятниця. Чому? У меня вообще выходных нет, не потому что, просто заметила, в школе дети в пятницу такие активные перед выходными. Не знаю. Тобто він найпродуктивніший не тільки для вас, але і для школьників. Я просто смотрю, да, ну, по своим детям, что в пятницу. А мне, я вообще без выходных работаю, так что мне все равно. Воскресенье. А из рабочего понеділок пятница? Не знаю. Наверно, п'ятниця, скоріше всього. Найпродуктивніша п'ятниця, так? Да. Перед вихідними? Так. Да. А чому от саме п'ятниця? Ви здавалося б, вже вихідні, а вона у вас найпродуктивніша. Не знаю, це з роботою, наверно, зв'язано більше. Всі проблеми збираються к п'ятниці, к концу неділі. Їх треба в останній день вирішити завжди. Ой, кожен день у мене дуже продуктивний.